15 років за держзраду отримав одесит під псевдонімом «Професор». З російськими кураторами він співпрацював з літа цього року. Встиг сфотографувати декілька об'єктів та завербувати свого знайомого з Івано-Франківська. Скільки грошей на державній зраді заробив професор та чому шкодує про свої дії – дивіться у сюжеті. Справжнє ім'я професора – Юрій Толкачов. Він уродженець Одеси. Такий псевдонім для спілкування з кураторами чоловік обрав собі сам через свій вигляд. Але з викладацькою діяльністю його нічого не пов'язує. Все життя професор пропрацював модельєром-закрійником, а влітку цього року почав працювати на росіян. У телеграмі з російського номера йому написав його тезка теж Юрій. І хоча одесит одразу розумів, до чого йде, він погодився, бо потрібні були гроші. Мав платити за ліжко у хостелі, яке винаймав з 2018 року. А ще, каже, на нього психологічно тиснули та погрожували завдати неприємності його родичам, хоча з ними він давно не живе. Ну, на той період у мене підходив срок проживання і треба було оплачувати за жильё, тому що мене би просто вигнали і все. Фізичну роботу таку я не мог знайти, тому що у мене грижа. Тяжелую работу не мог найти. Ну, там, грузчиком пойти, такое вот. Ну, я всю жизнь портным проработал. Я считал, что нужно проявлять профессиональные свои качества на работе, а не хвататься абы за что. Але багато заробити на державній зраді не вдалося. За час співпраці професор отримав лише 5 тисяч гривень. Його затримали під час фотографування будівлі обласної адміністрації на проспекті Шевченка. До цього він встиг зробити ще декілька світлин – школи на Таїрова та барикад у центрі. А ще залучив до співпраці свого знайомого з Івано-Франківська. На даний час встановлено одну особу та ще встановлюються інші обставини. За його показами відкриті кримінальне провадження, в тому числі щодо особи, яка перебуває в Івано-Франківську, це його знайомий. ФСБ розвели мене на лоха, тепер говорить професор. Під час суду він свою провину визнав і сказав, що засуджує збройну агресію Росії проти України, хоча під час слідства встановили інше, каже прокурор. В ході слідства було встановлено, що ця особа проросійськи налаштована, підтримує збройну агресію Російської Федерації. Вірогідно, у зв'язку з цим з ним зв'язалась спецслужби Російської Федерації. Професор пішов на співпрацю зі слідством, тому отримає мінімальне покарання – 15 років. Майна, як зазначав в ході судового засідання, у нього немає, ну, тому стягнути будь-які кошти з нього неможливо, а передбачено саме 15 років позбавлення волі. Тепер професор сподівається на обмін. Прихистити чоловіка у Росії йому начебто обіцяли куратори. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.